Доброго вам здоров'я, шановні телеглядачі. Ми сьогодні знову у студії і продовжуємо рубрику нашої медичної передачі «Здорові будемо». Хвороба, про яку ми сьогодні будемо говорити, дуже поширена. Майже кожна третя жінка репродуктивного віку хворіє на неї, і майже кожна четвертий чоловік. А інша частина людей навіть не підозрює, що у них уже є це захворювання. Сьогодні ми поговоримо про жовчокам'яну хворобу. Фактори ризику, симптоми і де її лікувати нам розповість гість у нашій студії, завідувач хірургічним відділенням Хмельницької обласної лікарні, доктор медичних наук Олександр Підмурняк. Вітаємо вас. Вітаю вас. Олександре Олексійовичу, так все ж таки, що таке жовчокам'яна хвороба і які фактори її розвитку? Жовчокам'яна хвороба – це, скажімо так, хвороба обміну речовин, внаслідок якої утворюється каміння в жовчево-відній системі. Каміння може утворитися безпосередньо внутрі печінки, внутріпечінкових жовчних протоках, але це буває дуже рідко. Можуть утворюватися одразу в позапечінкових жовчних протоках. І саме частіше каміння утворюється в жовчному міхурі. Тоді діагноз звучить так – жовчокам'яна хвороба, хронічний калькульозний холецистит, коли йде запалення жовчного міхура. Дуже важливо знати, що жовчокам'яна хвороба, є такий термін у ній – це каміння-носійство. Тоді, коли є в жовчному міхурі каміння, але вони клінічно не проявляються, тобто людина про них не знає. І вже коли появляється клініка жовчокам'яної хвороби, біль, гіркота в роті, печінкова коліка, приступи, тоді вже ставиться діагноз жовчокам'яної хвороби, хронічного або гострокалькульозного холециститу або холедохолітіазу. Ви почали розповідати про каміння, а все ж таки, які вони є? Загалом каміння класифікується по їхньому хімічному складу. Наприклад, каміння, в основі якого холестерин, вони, як правило, білого кольору, бугристі, це називаються холестеринові камінці. Якщо каміння там темного кольору, коричневі або чорні, і в основі їх лежить білірубін, ці каміння називаються білірубінові. Є кальцинатне каміння, який в основі якого солі кальцію. І дуже часто каміння змішаної будови, коли в утворенні каміння приймає участь декілька хімічних елементів і декілька факторів. Вони тоді різного кольору, різної форми, різної величини і, як правило, називаються змішані. А які ще фактори розвитку сприяють до виникнення жовчокам'яної хвороби? Основний патогенез утворення каміння – це порушення співвідношення між рідинним компонентом жовчі і його літогенним компонентом. Тобто солі, які знаходяться в жовчі, вони кристалізуються, скажімо так, випадають в осад, і з них спочатку утворюються маленькі піщинки, великі, потім мікроконкременти, маленькі камінці, вони збільшуються в об'єму і перетворюються вже в великі каміння, великі камінці. Фактором, який веде до цього, це, як правило, порушення обміну речовин. В першу чергу це порушення дієту, виражений дисбаланс в прийманні, скажімо так, негативної їжі. Це жирна, жарена їжа, вода, яка в собі має дуже велику концентрацію різних солей. Ну і неправильне, неритмічне харчування. Якщо ті чи інші симптоми, на них не звертати увагу і займатися самолікуванням, то хвороба має здатність гострої форми перейти у хронічну. Про це у нашому сюжеті. Що вам відомо про жовчокам'яну хворобу? Хвалити Бога нічого. А знаєте, в чому причина появи от камінців у жовчному міхурі? Ну, неправильне харчування, спосіб життя, коли мало рухаєшся, фізичних навантажень замало. Ну, це, напевно. Імунітет ослаблений. Нечиста вода. Ну, їжа якась, яку люди там, без якої можна обійтися. І утворюються камінці. Від поганої води, в першу чергу, ну, від жорсткої.
Можливо, від якогось певного неправильного харчування, але ну, тут не впевнений. Тобто, першопочатково це вода, те, що ми п'ємо. В першу чергу, думаю, вода, тому що така вода люди п'ють, і вже маленької дитини там пісок починається, потім кам'янці, ну, страшна хвороба. Кумулюється пісок, бо в нас дуже погана вода. Людина п'є таку воду неочищену і накопичується, вони кумулюються в жовчному міхурі, в нирках. Таке. І що треба робити, щоб не було? Що треба робити, якщо маленькі камінці? Треба спориш пити, петрушку пити, хвощ польовий пити, якщо займатися фітотерапією. А взагалі, то що роблять лікарі? Відразу на операцію, та все. Більше двігатись, займатися фізкультурою, пробіжками. І їсти дієту більш овочною. Воду треба чистити, перш за все. Це я так думаю. Ну, по-перше, мабуть, ми неправильно харчуємося. Вода ж в нас така, навірно. Ми п'ємо воду, їмо такі гострі страви, так? Ну, так в основному. Так в основному. А що робити, аби їх не було? І чи можна їх уникнути? Навірно, ні. В нашому світі, мабуть, не можна уникнути такого, правда ж? Те, що ми їмо, це яка безвідказно, що сало їмо, і перець, і цибуля, це все наше. Ми його не можемо не їсти, правда ж? Значить, переречені на камінці? Навірно. Будемо строїтись, починати. І що тоді робити? Куди звертатися по допомогу? Хто його знає? Я, наприклад, не звертаюся нікуди, покамусь так собі. Поки ходжу, ходжу там, так, голова болить, не болить, це таке переболить. Я то десь поїхала, то десь приїхала, то в основному за границю. Чекаєте, доки грім не вдарить, так, та ще й за кордоном? Так, ну а що зробити? В нас же ж не виживеш. Де зустрічаються от камінці в організмі людини? У мене їх нема, бо я їх удалив. Ваше життя після того, після операції, щось змінилося у вашому раціоні? Я скажу всім, якщо це будуть люди слухати, що хай забирають камінці і мухіри, буде все нормально, буде набагато краще. Я це відчув по собі. Тут є якесь обмеження у вашому раціоні? Сьогодні я не відчуваю. Ну, треба бути просто до їжі, треба мати теж розум. Не напихати все підряд. Їсти частіше, 4-5 разів в день. Ну і менше з моїм віком, наприклад, то треба думати. Менше шашликів і так далі. А взагалі, таку операцію, яку це я провів і проводять тисячі людей, я проводив Шалімова, а там навіть не розрізали. А просто дірку там зробили його так. Вам робили лапароскопічну операцію? Так. І я через 3 дні був вдома. В четвер зробили, в понеділок я вже був тут вдома. Порадьте людям, до яких фахівців звертатися? Потрібно звертатись до тих фахівців, яким довіряєш. І віриш, що після того все буде добре. А хто лікує такі хвороби? Нефролог. Правильно? Це якщо в нирках. Так, якщо в нирках. А якщо в сечовому міхурі? Навіть не знаю. Напевно, теж нефролог? Уролог. Уролог, так. Скільки подолян в рік до вас звертається по допомогу саме на жовчокам'яну хворобу? Приблизно в рік ми оперуємо більше 500 хворих з жовчокам'яною хворобою. Це жителі нашої області чи також приїжджають з інших регіонів? Останній час в основному жителі нашої області, але в останній час багато приїжджає жителів сусідніх міст. Сусідніх областей і з міста Києва. Ну, значить, це свідчить про гарну кваліфікацію наших хмельничан-лікарів. Напевно. Хто таки входить у групу ризику на хворобу? Статистично, десь приблизно 10%, скажімо так, жителів планети Земля хворіють на жовчокам'яну хворобу. Набагато частіше хворіють жінки, десь приблизно від 20 до 40%. Відповідно, жінки після 40 років, вони вже автоматично входять в групу ризику. Також в групу ризику входять хворі, в яких є спадковий анамнез. Тобто люди, в сім'ях яких є вже хворі на жовчокам'яну хворобу. Ну і хворі, які, скажімо так, знаходяться в ендемічних для цієї хвороби
районах чи містах. Ну, наприклад, всім відомо, що в південних країнах люди частіше хворіють на жовчокам'яну хворобу, ніж жителі північних країн. Ви сказали за жінок, а чому так? Думаю, що це пов'язано з обміном, з особливостями обміну речовини в жінок. Зрозуміло. І все ж таки, з якими недугами, з якими клінічними ознаками люди до вас звертаються по допомогу? Класичною клінічною картиною при жовчокам'яної хвороби є біль в правому підріббері. Гіркота в роті, нудота. Біль може бути тимчасово, може бути легкого ступеню, але, як правило, при погіршенні стану, при ускладненнях біль стає нестерпна, переходить в так звану печінкову коліку, коли людина не може обійтися без наркотичних засобів знеболення. Некласичними проявами жовчокам'яної хвороби може бути будь-який дискомфорт, будь-яка біль в животі, в попереку, поясниці, по правому флангу. Ну і відповідно вже всі симптоми, які пов'язані з іншими захворюваннями шлунково-кишкового тракту. Ну, дивлячись нашого сюжету, все-таки, якщо людина відмічає в себе ці чи інші симптоми, до якого фахівця їй звернутися, бо населення трошки в цьому не зовсім обізнане? Я скажу однозначно, що основним методом лікування жовчокам'яної хвороби – це є хірургічний метод. Що би хто не говорив, якщо камінці вже утворилися, якщо немає камінців, а є повищення літогенності жовчі, тоді можна, так би мовити, профілактувати цю хворобу. Хоча думаю, що це мало ефективно. Але якщо камінці вже утворилися в жовчних протоках, в жовчному міхурі, то абсолютним методом, абсолютним показанням до лікування – це є оперативний метод лікування. Виділення цих камінців – і, як правило, з жовчним міхуром. Тому що, якщо виконувати операцію, так би мовити, в холодному періоді, коли немає запалення, коли немає деструктивного процесу, ще немає нагноєння, операцію цю практично в 100% можна зробити лапароскопічним методом, без розрізу. Якщо утворюються гнояки, прогресує нагноєння процесу, якщо каміння проходить позапічінкові жовчні протоки, в загальний жовчний проток, і розвивається механічна жовтяниця, в такому випадку операція значно ускладнюється і розвивається механічна жовтяниця, і тоді треба виконувати дуже складну, велику операцію на позапічінкових жовчних протоках. Якщо не довести до цього, то цю операцію можна зробити лапароскопічним методом. І, як сказала от людина, яка це вже зробила, буквально через декілька днів пацієнт може бути вдома. Це ми говорили вже наперед трошки про лікування. Все-таки, як діагностувати цю хворобу і до яких фахівців звертатися? Яка діагностика? Я зрозумів. На догоспітальному етапі діагностується вона приблизно, це за допомогою анамнезу, тобто спілкування, бесіда з хворим, коли виявляються фактори ризику, анамнез захворювання, ну і пальпація. При пальпації, наприклад, в правому підреберті буде виражений больовий синдром або дискомфорт, або болі різної інтенсивності, тоді можна запідозрити жовчокам'яну хворобу. Універсальним методом діагностики жовчокам'яної хвороби є ультразвукова діагностика, коли за допомогою ультразвукових хвиль діагностуються камінці різної щільності, різної хімічної будови, різної локалізації, будь-то в жовчному міхурі чи позапічінкових жовчних протоках. Можна також діагностувати і за допомогою рентгенологічних методів, але це вже минуле століття. Основним методом діагностики є ультразвукове. Добре, якщо от людина відмічає в себе ті чи інші симптоми і вона займається самолікуванням, не звертається в медичний заклад, що загрожує її здоров'ю, які ускладнення? Основним ускладненням жовчокам'яної хвороби – це прогресування запального процесу. Останньою, четвертою стадією запального процесу – це є деструктивний запальний процес, так звана в народі гангрена жовчного міхура, яка ускладнюється гнійними процесами і розвитком перитоніту. Тобто важкої дужої хвороби, коли гнійні виділення, гній попадає в черевну порожнину,
От, і розвивається запалення, яке вже напряму загрожує життю людини. Другим ускладненням є розвиток запальних процесів в підшлунковій залозі, яка дуже тісно пов'язана з жовчевивідною системою, і розвиток захворювань підшлункової залози теж може привести до важких, небезпечних для життя захворювань. Який саме наймолодший пацієнт був у вашій практиці, саме найстарший? Основною групою людей, які хворіють на жовчокам'яну хворобу, це, безумовно, є люди старшого віку. Але, на жаль, за останні роки жовчокам'яна хвороба, якщо можна так сказати, помолодшала. І ми вже оперуємо дітей і 8, і 9 років, от і 11. На жаль, це зараз так. При лікуванні жовчокам'яної хвороби відіграє велике значення народна медицина та харчування. Про це у нашому сюжеті. Повноцінне та раціональне харчування посприяє тому, що ви надовго забудете про свою проблему. І навпаки, нездорове меню може спровокувати різке загострення хвороби і нестерпний біль. Дієтологи зауважують, харчування – найдієвіший жовчогінний засіб. Споживати харчі потрібно часто і невеликими порціями, щонайменше 5 разів на добу. У жодному разі не варто переїдати. Якщо призвичаєтесь їсти у певні години, організм зможе краще проконтролювати відтік жовчі. Надмірна кількість їжі змушує жовчний міхур частіше скорочуватись і може спровокувати біль. Якщо ви довго не їли, то спричиняєте застійні явища у цьому органі, які сприяють утворенню каменів. Стежте й за тим, що їсте. Жирним, гострим, гірким, смаженим стравам не місце на вашому столі. Краще забути назовсім про алкоголь і газовані напої. Корисні відварна нежирна риба, сир, молоко, а також яйця, правда, не більше 3 на тиждень. Добре готувати овочеві супи, відварити крупи, рис, гречку та вівсянку. Готувати краще на пару. Овочі відварити або запекти, але не смажити. Жири, особливо тваринного походження, вкрай небажані при захворюваннях жовчного міхура. Таким недужим не можна їсти сало, комбіжир, маргарин, жирні сорти м'яса, риби, тельбухи, оскільки в них багато холестерину. Тому вибирайте рослинні олії, особливо оливкову та кукурудзяну. Доповнити раціон рекомендовано овочами. Добре підійдуть буряк, морква, кабачки, цвітна капуста, гарбуз. Серед фруктів вибирайте яблука, полуницю, кавун. Споживайте їх свіжими чи у вигляді соків та фрешів. Можна додати до цього вітамінного меню мед, курагу, чорнослив, родзинки, абрикоси. Вони сприяють кращому виділенню жовчі, усувають закрепи та запобігають утворенню камінців. А от редиска, редька, цибуля, часник, щавель, навпаки, можуть загострити недугу. Багато людей, відмічаючи у себе ті чи інші симптоми, на жаль, займаються самолікуванням. Скажіть, будь ласка, до якого часу це самолікування може не нашкодити? Всі думають, що випив таблетки і воно може пройти. Наскільки довго часу цього вистачить? Загалом я би категорично не радив людям, які хворі на жовчокам'яну хворобу, займатися самолікуванням. На жаль, є багато людей, які видають себе за лікарів і рекомендують різні методи розчинення цих камінців в жовчевивідній системі. Категорично можу сказати, що це чистої води обман, і камінці будь-якої хімічної будови вони не є, якщо вони вже утворилися і мають свою будову повністю сформовану, вони не розчиняються ніякими хімічними методами. Це по-перше. По-друге, самолікування і спроби розчинити ці камінці, вони призводять до загострення процесу. Виведення камінців, наприклад, жовчного міхура, воно, як правило, закінчується вихідом цих мілких камінців
позапіченкові жовчні протоки і розвитком важкого, дуже ускладнення механічної жовтяниці, з якою справитися набагато вже важче, ніж з камінцями в жовчному міхурі при розвитку просто калькульозного холециститу. По-друге, самолікування, яке пов'язане дуже часто з прийомом знеболюючих препаратів, воно нівелює основну клініку, основні клінічні симптоми розвитку гнійних ускладнень жовчокам'яної хвороби, які пов'язані з розвитку гнійних ускладнень в самій стінці жовчного міхура з подальшим переходом на сусідні органи, на дванадцятипалу кишку, шлунок, печінку, товсту кишку. І коли людина приходить до лікаря після тривалого самолікування, як правило, ми вже лікуємо, вимушені хірурги лікувати вже не саму жовчокам'яну хворобу, а її дуже важкі ускладнення. В першу чергу це механічна жовтяниця, це гострі і хронічні панкреатити, от, і це різні форми кишкових нориць. Ви сказали, що основний метод лікування – це хірургічний. І якщо тільки видалили камінці, які ви дасте поради телеглядачам, таким пацієнтам, щоб у них не виникло повторне утворення цих камінців? Основна порада – це контроль свого стану здоров'я. Це, безумовно, огляд в динаміці в лікаря-хірурга, який оперував, огляд в динаміці у свого терапевта, сімейного лікаря, гастроентеролога за місцем проживання. Це контроль УЗІ, це дотримання відповідної дієти. Дієти не строгої, а хоч би не зловживання їжі, яка призвела до утворення каміння. Це жирна, жарена їжа, це безумовно приймання, скажімо так, дозволеної для харчування води, яка пройшла гости, яка може вживатися для приготування харчів і для пиття. Ну і це відповідні адекватні фізичні навантаження, які нівелюють оце от втрату цих співвідношень між рідинним компонентом жовчі і її літогенністю. Як часто потрібно проводити таке профілактичне обстеження таким пацієнтам? Декілька разів на рік, це однозначно. І, звичайно, от ви сказали за дієту, це таки наголосіть нашим телеглядачам, що цю дієту має приписати все-таки фахівець. Да, безумовно, любе лікування, будь воно чи хірургічне, чи терапевтичне, його повинен призначати лікар, кваліфікований лікар, і має відповідати за це призначення теж лікар. А в пацієнта, безумовно, повинна бути так звана культура хвороби, яка заключає в собі самодисципліну, контроль свого стану здоров'я і в разі якихось покращення стану здоров'я чи поганого самопочуття, звертання до професійних лікарів. Деяка частина пацієнтів не полюбляє звертатися в медичний заклад і вдаються до народної медицини. Як ви до цього відноситесь? При лікуванні жовчокам'яної хвороби я хочу повторитися, що дуже небезпечно займатися самолікуванням і, перепрошую, народними методами лікування або виведення камінців жовчовидної системи. Яка реабілітація таких хворих після оперативного втручання? Куди люди можуть поїхати? Треба сказати, що реабілітація при виконанні лапароскопічних операцій, тобто виконанні операції жовчокам'яної хвороби без ускладнень, в так званому холодному періоді, вона займає набагато менше часу, чим реабілітація у хворих, які, на жаль, оперуються вже при розвитку різних видів ускладнень. А сама реабілітація може проходити в Україні дуже багато гарних курортів. Ну, в першу чергу це, наприклад, Трускавець, Моршин, Миргород. Але я би знову ж таки порадив, що ці реабілітаційні лікування санаторно-курортні теж повинен назначати відповідний кваліфікований лікар. Ми вам дякуємо за гарну розмову, за корисні поради. Я надіюсь, що наші телеглядачі обов'язково
ними скористаються, не будуть займатися самолікуванням і все-таки виберуть кваліфікованого фахівця, який їм допоможе у майбутньому. Дякуємо вам. Дякую. І вам дякуємо, шановні телеглядачі. До побачення. На все добре.